Привіт, вас вітає компанія TechFarmit. Мене звати Ігор, я сервісний інженер. І сьогодні я хочу зробити огляд портативного тестера вологості зерна Sparex Agmac Plus. Тестер працює від 4 батареїв. Тому ви зможете провести заміри вологи прямо на полі. Прилад дуже простий у використанні. Нам потрібно його увімкнути, натиснути Enter, засипати зерно. Виняти заслінку, зняти верхню кришку, зчистити надлишок і все, чекаємо. Чекати недовго, секунд 20. Ось наші вимірювання, 15,8% вологості. Особливості цього девайсу є те, що можна вибрати культуру, яку ми будемо вимірювати вологість. Цей пристрій дуже точно показує ці дані, він сертифікований. Для агронома це дуже корисний девайс, він може його возити з собою в машині, прямо на полі робити вимірювання. Також його можна використовувати як лабораторний пристрій і вимірювати вологість зерна при здачі на елеватор. Коштує даний девайс $730. А на сьогодні все. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. До зустрічі!